Доволі незвичне відчуття їхати в подорож до себе додому, але це саме те, що зараз зі мною відбувається. Отже, тут я провів майже всі свої 30 років, і не без причини. Це комфортне місто, що з кожним роком змінювалось здебільшого на краще. Це двохмільйонник з суворою архітектурою, повний сміливих яскравих людей, якому дуже не пощастило з географією і кровожерливим сусідом. Багато чого є розповісти вам про мій рідний Харків, але спочатку таки заїду додому. Така дуже домашня деталь. Маленькі деревки, які минулого року тільки посадили, зараз трохи підросли. Ну що, які в мене виникли думки після 4-місячної відсутності в себе вдома? По-перше, це те, що в мене немає якоїсь суперсентиментальної прив'язки до своєї оселі, до квартири, в якій я провів багато років. Мабуть, є в мене щось таке кочове. Також я зрозумів, що за роки в квартирі накопичилось занадто багато хламу, якого треба позбутися. За стільки часу поза домом з мінімумом речей відбулася переоцінка необхідності мати вдома такий гардероб. Взуття та різноманітний туристичний став запакований на передачу волонтерам, а купа усілякого різного мотлоху відправляється прямісінько на смітник. Про деякі з цих речей я взагалі гадки не маю, як вони опинились вдома, мабуть, якийсь Аліекспрес, але війна, скажімо так, стала приводом зробити генеральну уборку і мінімізувати кількість свого приданого. Що стосується ушкоджень, то квартира відбулася декількома вибитими вікнами від вибухових хвиль та уламків снарядів, що, в принципі, типово для осель навколо. Ну і раз ми вже заїхали до мене додому, то давайте трохи покажу вам свій район. Це... Цей величезний спальний район на північному сході міста почали забудовувати ще в 70-ті за типовим тодішнім проєктом. Тому це таке типове пострадянське царство панелек. Його я в своїх відео часто наводив як приклад одного з найнепривабливіших видів забудов. І на Салтівці навіть є своя цар-панелька. Ось ця кремезна і, на мій погляд, безглузда 24-поверхівка. Вона унікальна в своєму роді і з моменту своєї побудови в кінці 70-х довгий час була найвищим будинком Харкова. Але, незважаючи на свою залізобетонну сірість, район доволі зручний для життя. Тут адекватна інфраструктура, багато зелені, паркових зон і майданчиків для занять спортом. Ось це, наприклад, одне з моїх найулюбленіших місць Салтівки – Урбан-парк на 602-му мікрорайоні. Але, на відміну від цього минулорічного відео, зараз район виглядає і звучить інакше. Після обстрілів, що не вщухають з першого дня вторгнення, дуже багато знайомих особисто мені місць було знищено. Ось це, наприклад, найближчий до мого дому ринок. Ось це відділення банку, в якому я колись обслуговувався. А це школа, в якій я навчався. Коли я побачив руїни школи не в новинах, а наживо, то я відчув перш за все ностальгію. Тому що, незважаючи на фізичний стан школи, знання та спогади з неї не знищить жодна ракета. Власне, саме на ось цьому шкільному подвір'ї в 2009 році я, тоді ще доволі пухкий 11-класник, зустрічав свій останній дзвоник. Я, звісно, можу помилятись, але мені здається, що ось це монітори від тих комп'ютерів,
на яких ще я в школі займався. Більшість предметів тут нам викладали російською, але ми тут вчили одразу 4 мови: українську, російську, англійську, її, до речі, було більше за все, і навіть трохи німецьку. І за часів мого навчання це вважалося однією з кращих шкіл на Салтівці. І я гадаю, що на її місці в майбутньому створять щось ще краще. Я щиро сподіваюся, що на цей ремонт батькам дітей скидатись не доведеться. Як і Салтівку, цю школу було створено за типовим тодішнім проєктом, тому сама будівля нічого особливого не представляє. Але в Харкові є чимало прикладів навчальних закладів з набагато більшою архітектурною цінністю. І найвідоміший з тих, що було знищено за час повномасштабної війни, це школа номер 134. Ви, можливо, бачили її у відео, де учні танцюють свій випускний вальс на тлі згорілих стін. Цю школу було збудовано в 1936 році, і під час Другої світової вона використовувалася як конюшня в німців. Ту війну вона перенесла, цю, на жаль, пережити їй не вдалося. Ну, когда здесь русские прорвались, они на бронетранспортерах, а здесь их встретили наши. И русские засели в этой школе, а наши их выбивали. И загорелась школа. Там, потому что здесь деревянное перекрытие, она очень старая, с 1936 года. Тут весь район, теперь бедным ученикам неизвестно, куда ходить, в какую школу. Потому что в этом районе, кроме 110-й школы на Киевской, больше ничего нет. Але мені все ж здається, що в нашу епоху віддаленого навчання цю проблему вирішити вдасться. На відміну від інших сфер, з якими так не вийде. Дуже великий удар і в прямому сенсі, і в сенсі навантаження на себе прийняли харківські лікарні. Зокрема, травматологія на Салтівці, в яку я й сам неодноразово заїжджав лікувати свої дитячі переломи та всілякі спортивні травми. Наскільки збільшився потік людей, навантаження на лікарів під час бойових дій? Змінився характер навантаження. То якщо раніше це все було планомірно і навіть багато хворих могло поступити, навіть там і 50 хворих за день могло поступити, але вони пропорційно поступали. А в ті дні просто хворі поступали великою кількістю одразу. Оце змінилось. Ну, звичайний характер травм, то що то була бойова травма, всякі там осколкові поранення, кульові поранення. Страшні поранення бачили, коли у людини там обличчя немає або півголови немає. Це дійсно страшно. Хірурги – це люди зі сталевими нервами. Вони вже адаптовані до виду людських нівечень та крові, тому що бачать це на щоденній основі у стінах своїх лікарень. Але зараз це доводиться бачити і звичайним містянам у своїх подвір'ях. В моєму домі умерли люди, і їх поубивало. І от здесь в Рості бабушек, ходивших за гуманитаркой, за батонами. Ради них нашел, собрал, принес эти осколки, слепил их не на продажу, только в память. Цей салтівчанин, з яким я випадково перетнувся біля будинку моєї мами, сублімував свій пережитий досвід у вигляді таких дивних скульптур, які він зробив із уламків російських снарядів. І, на жаль, сировини для його творчості на Салтівці більше, ніж хотілося б, особливо в сумнозвісній північній її частині. Важке відчуття опинитись тут не з друзями, які покликали тебе грати з ними в баскетбол, а з іноземними журналістами та відеооператорами, які приїхали сюди документувати стан найбільш постраждалого району мого міста. Просто щоб ви краще розуміли масштаби, Салтівка – це найбільший спальний район в усій Східній Європі. Тут жило близько 300-400 тисяч чоловік. А північна Салтівка – це наче район у невеличкому місті, тобто район у районі. І за ті півдня, що ми тут провели, я тут не побачив жодної вцілілої будівлі. Від повністю згорілих під'їздів до невимовно моторошних руїн, які колись були чиїмось житлом. Північна Салтівка стала таким собі щитом для всього Харкова. Вона прийняла на себе найбільший удар і, зокрема, завдяки ній мій мікрорайон залишився відносно неушкодженим.
Навколо дивишся, всюди згорілі, зруйновані панельки, деякі просто обрушилися, всюди воронки від снарядів. От, наприклад, таке прилетіло і зараз в ній складають мусор. Нас попередили, що окрім воронок та гільз від снарядів, навколо може бути багато боєприпасів, що не здетонували. Тому треба бути дуже обережним і завжди дивитись собі під ноги. Також через постійні обстріли комунальники не завжди встигають знов і знов відновлювати комунікації. Тому місцевим, які все ще тут живуть, доводиться готувати на вогні. І це, на жаль, вже звична картина з українських міст, що зіштовхнулись з російською агресією. Багато хто з тих, кого ми зустріли, просто приїхали сюди, щоб оцінити шкоду, прибрати та вивезти якісь речі з квартир. Ті, хто мав можливість, з перших днів евакуювались до інших міст або більш віддалених районів Харкова. А в кого такої можливості не було, тижнями та місяцями ховались у підвалах та на станціях харківського метро. Ці кадри було знято ще на початку весни моїми знайомими документалістами. Це станція метро, яка знаходиться найближче до мого дому. І вона стала найбільшим бомбосховищем в усьому Харкові. Зараз у метро все ще живуть люди, але потяги вже відновили свою роботу. І коли я приїхав до Харкова, Салтівська лінія працювала лише до зупинки імені академіка Барабашова. Тут знаходиться гігантський одноіменний ринок, який теж потрапив під обстріли і теж частково згорів. Це один з найбільших ринків в усій Східній Європі. І для того, щоб ви краще розуміли, наскільки це визначне для Харкова місце, в мене в 90-х тут працювали батьки, і, мабуть, у кожного харків'янина був або знайомий, або якісь родичі, хто був якось пов'язаний з цим ринком. Тому що, власне, в цьому місці водилися всі гроші. Звісно, з появою онлайн-шопінгу воно перестало бути таким визначним, але все ж таки давало дуже велику кількість робочих місць. І тут можна було все ще знайти, все, що душі заманеться, в офлайні. Від запчастин до всіляких побутових приладів і, звісно, класики жанру підробного азійського одягу. Звісно, більшість торговельного центру вціліла, тому що от вам для розуміння масштабів вся територія ринку. Вона розміром з пристойний Салтівський мікрорайон, і її чудово видно, якщо дивитись на Харків із супутника. В цьому фарші із безвкусних вивісок завжди було дуже людно, він гудів, наче якийсь Салтівський Уолл-стріт, і сюди закупатись ширвжитком приїжджали з усієї України та навіть за кордону. І те, що він такий спустошений зараз, це насправді величезний удар по економіці міста. Але ясна річ, що робочі місця в Харкові – це не лише самі ринки. Це майже 2-мільйонне місто з купою різних сфер діяльності. Це торгівельні центри, заводи, купа будівництв. І все це зараз або паралізовано, або дуже суттєво зупинено. Також з Харкова виїхало майже 90% айтішників, але унікальність цієї галузі в тому, що вони вже навчені ковідом можуть працювати віддалено. І, власне, зокрема, компанія Altexoft, в якій я працював до всіх ютубних справ 5 років, і в офісі якої я зараз знаходжуся. Він трохи більш порожній, ніж я собі пам'ятаю. А ось це, власне, моє менеджерське робоче місце, за яким я не був з 20-го року, коли всіх почали переводити на віддалену роботу. Тут навіть збереглося моє кавове горнятко. Трохи ностальгічно, але поговорити хотів не про це. З початку бойових дій компанія Altexoft допомогла евакуюватись та розселитись за кордоном чи в більш безпечних регіонах більш ніж 3000 співробітникам та їх родинам. І зараз вони продовжують свою діяльність віддалено і роблять те, що, на мій погляд, має робити кожна свідома IT-компанія. Вони закривають фінансові потреби певних підрозділів ЗСУ, а також мають навіть свій підшефний волонтерський фонд, якому систематично донатять дуже суттєві суми. Загалом з 24 лютого в них вийшло більш ніж 15 мільйонів гривень
та 60 тисяч доларів. На мій погляд, як для середнього бізнеса, це дуже і дуже суттєвий донейт. Також вони, дізнавшись, що я збираюсь знімати відео про Харків, вирішили підтримати вихід цього відео, за що я їм дуже вдячний. Тож, якщо ви зараз шукаєте собі нове місце айтішного працевлаштування, то посилання на сторінку з їх вакансіями я залишив у описі цього відео. От. А зараз черговий сеанс ностальгії, буду, як в старі добрі часи, повертатись під вечір з офісу до себе на район. Одна з найулюбленіших фіч мого мікрорайону в тому, що поряд із домом знаходиться ось цей ліс, в якому я регулярно бігав, і водойма – це грибний канал, в якому ми регулярно займалися вейксерфінгом. І, на жаль, в цей ліс дуже часто прилітало, і він, мабуть, дуже щільно замінований, тому туди суватись ще певний час буде доволі небезпечно. І ця проблема стосується не тільки конкретно цього лісу, а й дуже великої кількості усіляких лісів та паркових зон по всій Україні. Тому суватись у сам ліс я в найближчій перспективі наміру не маю, а от прийти і насолодитись заходом сонця, в цьому задоволенні я собі не відмовлю. Сансетішної нині не буде, тому що комендантська година. Через масовий від'їзд харків'ян і введення режиму світломаскування зараз, звісно, не побачиш таких вогнів нічного міста. Через це дуже сильно зменшився рівень світлового забруднення. І я вперше в житті побачив над своїм містом такі зірки, наче ми не в мегаполісі, а десь у Карпатах. Машини, звісно, повертаються в Харків, але дороги все одно напівпорожні. І на них одне задоволення – їздити на електробайку. Звичайно, їздити порожніми парками та вулицями міста хотілося б не в такому контексті і не такою ціною. Проте все ж таки хотів би трохи поговорити на урбаністичні теми, які я зачепляв би у своїх звичайних містообзорчих відео. І почнемо з транспортної системи. По-перше, в Харкові немає нормальної велосипедної інфраструктури. Ті велодоріжки, що є, вони скоріше для галочки. Зате тут широкі і реально якісні дороги, по яких можна пересуватись ровером навіть без амортизації. Приємний бонус до цього – майже повна відсутність бруківки та ям у центрі. Також, як я вже згадував, свою роботу поновило метро. Воно не глибоке, швидке і доволі комфортне. Проте доїжджає не усюди, а надземний громадський транспорт подекуди залишає бажати кращого. Звісно, зараз треба робити поправку на те, що він дуже сильно постраждав. Зокрема, наприклад, було обстріляне харківське трамвайне депо. Але поправка – це не значить, що треба добивати трамвайний транспорт на важливих ділянках міста, таких як, наприклад, Журавлівський узвіз. От бачите, тут трамвайна колія ще є, ось вона справа. Ось вона ще продовжується, а от там на підйомі її вже немає. Власне, ось на цьому місці були трамвайні колії 26-го маршруту, який об'єднував Салтівку з центром. І я сам не раз їздив цим трамваєм від себе до парку Горького. А зараз рішенням міського голови ці колії прибрано, тому що начебто знищили всі трамваї і в майбутньому будуть розширювати дорогу і пускати тут електробуси.
Я, звісно, не дуже великий експерт з урбаністики, але мені здається, що таке рішення не найграмотніше для швидкого пересування містом, тому що виділена рейка трамваїв – це набагато ефективніше і швидше. Можна було б подумати, що тут буде окрема полоса для автобусів та велосипедів, але щось я в цьому дуже сумніваюся. Хтось може сказати, що зараз не на часі обговорювати такі питання. Але якщо на часі було прибирати трамвайні колії, то і скаржитись на це рішення також цілком на часі. Зараз, мабуть, максимально не на часі розповідати про улюблені ресторани чи точки фастфуду у Харкові. Але попри те, що більшість фасадів закладів виглядає ось так, поговоримо трохи і про це. Незважаючи на невелику кількість людей у місті і не припиняючися обстріли, деякі заклади відновлюють свою роботу. Наприклад, «Протагоніст» працює вже з квітня, і раніше це був такий тусовочно-алкогольний містяк, а зараз такий гастропаб для всіх бажаючих. Тут просто фантастичний тартар, і я, може, трохи упереджений через те, що вибору не так вже й багато, але найкращий борщ у місті. Такий наваристий, з купою м'яса і раптово родзинками. «Протагоніст» – це з покоління відносно нових та модних закладів. Але свою роботу також відновили деякі справжні ветерани харківської фастфудної індустрії. Коротше, світ піци дуже різноманітний. Багато хто чув про неаполітанську піцу. Хтось знає про знамениту чикагську піцу з цілою купою сиру. А в Харкові є свій особливий жанр піци. Це піца з буфету. Це ось така от поробка з тіста, майонезу та сиру, яка просто таке концентрований спогад зі студентських років. Береш дві різні половинки піци, томатний сік, і ти маєш калорії на весь день. Вона настільки м'яка, що просто можна її їсти ложкою, наче якийсь пиріг. Я її не їв десь от років 7, і смак ніфіга не змінився. Вона стала десь втричі дорожче, але вайб той самий. Не те, щоб це був найкращий гастроекспірієнс, але для ностальгічних відчуттів піде. Ностальгічні відчуття у харків'ян також може викликати ось ця вітрина, до якої в усі часи стоїть невеличка черга. І стоїть вона за ось цими величезними масними шматками смаженого тіста з м'ясом, а іноді і сиром. Ці чебуреки наче застигли в часі. От вони, які були там років 8 тому, такі і залишились. Це справжня харківська традиція. Взяти чебурек на колишньому маршала Жукова, зараз в Палаці спорту, і піти кудись на концерт, власне, в сам Палац спорту. І ціна, незважаючи на всі інфляції, теж залишилась плюс-мінус такою. Зараз він коштує 25 гривень. Ось такий от лапоть. Окрім того, що в місті працюють різні гастролегенди, іноді заклад прямо під час війни відкривається з нуля. Ось, наприклад, невеличкий ресторан «Люди», який працює на волонтерку і водночас годує гостей. Наприклад, тут подають борщ дуже непоганий і піцу з дуже символічною назвою. Неймінг відповідає дійсності. За піцею я поспілкувався з управляючим людей, звучить дуже прикольно, Данилом. Він надав мені трохи статистики їх волонтерської роботи. Зараз ми готуємо приблизно 400 перших страв, 400 других, а на піку це було 1400 перших, 1400 других та десерти. А також розписав мені бізнес-модель цього підприємства. Я ще не знаю, звісно, як воно буде, як у нас закінчиться місяць, але я сподіваюся, що ми зможемо заробити гроші на оренду, на комунальні та трішки на заробітну плату. Тому що хлопці готують вже там 4-й місяць, і все це тільки на ідеї, скажімо так. Атмосфера у закладах іноді така легка і невимушена, що так одразу і не скажеш, що ти знаходишся у прифронтовому місті. Але варто й трохи прогулятись центром, і це враження швидко випаровується.
Список понівечених споруд у центрі міста наводить жах. І ви, напевне, бачили дуже багато з них у новинах, але щоб додати вам більше контексту, поговоримо трохи про архітектуру центру Харкова. Більшість відомих широким масам будівель були створені за часів СРСР, і у місті намішані зразки майже всіх стилів того часу. Від конструктивізму, його, мабуть, найвідоміший представник – це Держпром, перший залізобетонний хмарочос СРСР. Також є бруталізм у вигляді, наприклад, оперного театру. Це, на мій погляд, не найвдаліший ісполін, на побудову якого свого часу витратили в 4 рази більше часу і ресурсів, ніж заплановано. І, мабуть, щоб це відбити, його фасад разом із афішами псують рекламними плакатами. І, звісно, є низка представників різних варіацій радянського ампіру. Це і вокзал, і мерія, яка, як мені підказали, скоріше радянське арт-деко, і частково пошкоджені корпуси університету Каразіна, і повністю непридатна до відновлення після ракетного удару облрада. Мабуть, найвідоміша споруда цього стилю у Харкові, будинок зі шпілем, залишилась відносно цілою. І може я зараз викажу непопулярну думку, але радянська архітектура – це, звісно, зі своїми виключеннями, одна з позитивних сторін тієї епохи. Але, звісно, є і чудова дореволюційна архітектура, і це не лише самі церкви. Є цілі вулиці, які зберегли свій історичний вигляд і були доречно прикрашені муралами. Також є відносно нещодавно і доволі успішно відреставровані пам'ятки архітектури, такі як будинок БТІ. Та ті, що невідомо, чи зможуть бути відреставровані у майбутньому. Найвідоміший зразок – це нині зруйнований Палац праці. Його було збудовано в 1916 році у вдалому поєднанні стилів модерну та неокласицизму. Це був надзвичайний для свого часу проєкт, і початково це була успішна комерційна будівля з житловими та торговельними приміщеннями під оренду. Але невдовзі після захоплення влади більшовиками він був оголошений, власне, комісаріатом, а потім Палацом праці. Одним із тих, хто ледь не постраждав від його знищення 2 березня, був Дмитро. Мій знайомий з часів гри в американський футбол за команду харківських атлантів. Це ми їхали з Пивасом, теж з американського футболу хлопець грав. І проїжджали дворець труда, дворець праці. Щойно його проїхали, як через 30 секунд у нас за головою ракета розхерачила цей дворець труда вщент. Ну, всі фотографії у всіх соцмережах всі бачили це. І якраз Півас їхав, знімав ролик і казав: мама, в Харкові більш-менш все спокійно, все гаразд, їдемо на Південний вокзал, і тільки відпускає палець, і тут ця ракета з всього маху. Ну, дала так, що ми ще минути 2 стояли на обочині і думали, їхати далі чи переждати це все. До речі, що стосується Дмитра. Він заїхав на день у місто забрати у волонтерів якісь речі. Він багатодітний батько і мав повне право залишити країну. Але натомість він відправив родину за кордон, а сам, не з першої спроби, але записався до війська захищати свій край. І це, на мій погляд, один із прикладів справжнього харківського героїзму. Є такий відомий вислів «не всі герої носять плащі», а в нашому сьогоденні, мабуть, актуально буде «не всі герої носять форму ЗСУ». І зараз я хотів би трохи поговорити про те, чому Харків – це місто-герой, і про тих містян, які своїм прикладом це доводять. І мова піде саме про тих героїв, хто надіває свій костюм і йде виконувати свою роботу. І деяких з них ми вже бачили в цьому відео. Вони проводять термінові операції, готують їжу в промислових масштабах, вивозять сміття після чергового обстрілу чи поновлюють комунікації, щоб у містян була вода та електрика. Наприклад, Сергій Анатолійович працює в обленерго і не з чуток знає про ризики, пов'язані з тим, щоб просто виконувати свою роботу. Обленерго, воно через що називається обленерго? Це працюємо на всю область. Тобто це не тільки місто Харків, а це і вся територія області. Дергачівський, Золочівський, Ізюмський – це райони, в яких наші люди працювали під постійними обстрілами. Люди виїжджають на автомобілях, ну наші оперативно-виїзні бригади. Броніки обов'язково, на підлозі броніки обов'язково, тому що, окрім того, що ти робиш свою роботу, але в першу чергу ти повинен зберегти своє життя і здоров'я.
як не крути, а життя і здоров'я людини, воно є пріоритетом. І якщо ця людина отримує поранення чи загине, ну, завтра нікому буде крутити провода. Ну а на допомогу тим, хто виконує свою роботу, приходять волонтери. Справжні універсальні солдати, які роблять, мабуть, все. Допомагають розгрібати завали після вибухів, навчають населення надавати першу допомогу, знаходять і надають необхідні припаси військовим і розвозять гуманітарку. І так, в 2-мільйонному місті Харкові в 21 сторіччі все ще чимало людей, хто її потребує. А от Віталік, наприклад, гуманітарки точно не потребує. З ними колись теж грали в американський футбол, а зараз він помітна в усіх сенсах фігура харківського волонтерського руху. Я когда началась война, много ел, и теперь я уже не НФЛьной кондиции явно. Зато серьезный завсклада, я бы сказал. Так, ну что, в начале войны, ну как и все, на панике сидели, не понимали, что делать. Как-то в первые дни свой ресурс спасал, потом через 4 дня уже типа осознание какое-то, мол, надо что-то делать, и решил помогать людям. Вывозил людей на своем транспорте с обстрелом, ну где шли бои, оттуда вывозил людей. На личном транспорте, ну, где-то дал там свой номер в какое-то там сообщество, и они вот там вот так вот постепенно людей вывозил. Я возил, там тот возил, тот. Ну, а потом объединились, как у нас там стало 12 человек, 13, и вот сейчас нас 60 уже. Это 5 штабов, которых я курирую в плані евакуаційних коридорів. Мабуть, найризикованіша частина роботи Віталія – це, власне, евакуація сірих зон. Вони зі своєю командою, отримавши дозвіл від військових, величезним караваном їдуть у села Харківської області для того, щоб забрати місцевих з їх родинами, речима та улюбленцями із територій, максимально близьких до бойових дій. У волонтерському русі також задіяно багато іноземців. І найхаризматичніший з тих, кого я зустрічав, це Шон. Ми познайомились, коли він супроводжував журналістів на Північній Салтівці. І він виявився надзвичайно позитивним чолов'ягою, який, дізнавшись про війну в Україні, приїхав сюди аж з самої Америки. I saw the war break out on the news and I thought something had to be done. So I figured I could help out. And now more than ever it seems like Europe and America is forgetting about it, so it's important for people to volunteer. Ему чуть больше 30 лет. Он всю жизнь работал в Америке на сервисных станциях, на Мерседесе, на Порше. И в какой-то момент решил, что он должен помогать Украине, приехать в Украину, ремонтировать автомобили военных, волонтеров и, в общем, вложить свои силы, в том числе вот, в победу Украины. You just left your job and... I did. They were actually pretty supportive. So they did a big fundraiser for me to get the plane ticket to get here and to live for a little bit. And I came with a lot of backing, we'll say. So there's a lot of support in the United States for Ukraine, and I thought that was a good thing. Он готовился к поездке в Украине. Он купил с собой мультиварку, у него с собой гриль, у него с собой чайник. Он просто ехал, у него такое количество вещей. I went to the Ukrainian embassy in Chicago to ask how to go about it. They told me to just get to Poland, and I took a flight from Denver, where I live, to Warsaw, and then Warsaw I rented a car, drove to Rzeszów, Poland. Он, не имея никаких контактов, ни знакомых, ни друзей, прилетел в Европу, перешел пешком границу с Украиной, добрался до Львова и написал в Фейсбуке пост вроде «Ребята, я Шон из Америки, готов ремонтировать ему автомобиль. Готов ремонтировать автомобили для волонтеров ЗСУ». And I stayed in Lviv for about a month, and then I got hooked up with Rescue Now here and moved to Kharkiv. So, and I've been here for a month and a half. Когда появился Шон, я с ним познакомился, говорю, у тебя еда есть, Влад тебе расскажет, что можно сделать, приносить пользу, и там дальше занимался своими делами. Потом он пропадает на 2 дня. Я говорю, где Шон? Он появляется на следующий день, появляется с арендованной машиной со Львова. То есть он прыгнул в поезд, никому ничего не говоря, вернулся во Львов, взял машину в аренду Сиат, какой-то, я не помню, там Ибица, вернулся в Харьков. Я говорю, Шон, а зачем ты взял машину в аренду? Он говорит, нам надо эвакуировать людей из Харьковской области, село Маяк. Я говорю, а зачем ты? Он говорит, ну, нам же надо эвакуировать. Я
есть задача, взял машину, вернулся в Харьков. Я говорю, а сколько там людей? Говорит, 7 человек. Я говорю, так у тебя же машина легковая, зачем ты ее взял? Он говорит, ну, надо было взять машину. В общем, мы все-таки эвакуировали этих людей с поселка Маяк, и он поехал обратно отвозить машину. Да, есть задача, надо решить. Я говорю, у нас же тут машин вокруг, смотри сколько, ну я бы тебе дал машину. Ну я не знал, була задача, треба було її зробити. Але насправді, крім цього курйозного випадку, Шон приніс дуже багато користі, допомагаючи де доведеться, а також за своїм основним фахом. Он настроен в Украине быть до конца войны. Он говорит, я буду с вами столько, сколько понадобится, пока не придет победа. Ну а сам Міша – це харківський підприємець, який зі своїми товаришами організував волонтерський фонд, в якому зараз задіяно понад 200 людей. І який насамперед теж спеціалізується на евакуаціях і наданні гуманітарної допомоги. Ценность, которую мы сейчас хотим давать и которую мы даем нашим подопечным, волонтерам, людям, которых мы спасаем, мы это смогли сформулировать в возврат достоинства. Мне кажется, это очень важно. И наша... Это значит возврат достоинства, когда ты не только спас человека, дал ему еду, но и возвращаешь его в нормальную жизнь. Для каждого вернуть достоинство может подразумевать свое. Кому-то вернуть достоинство – это дать возможность помогать людям, как волонтерам. Для кого-то это вернуть себе любимую работу, помочь ему найти эту работу, кому-то вернуть жилье, кому-то вернуть достойную старость с чистой постелью и с необходимым количеством. Если мы вот эту ценность, вернуть достоинство, стараемся применить во всех наших делах, в делах фонда, то это дает нам возможность думать чуть-чуть больше, кроме как о том, чтобы человека спасти и дать ему еду. Однак в перші місяці вторгнення про такий розкіш, як гідні умови, не думали навіть самі волонтери. Ось це інтер'єр підвалу, в якому знаходився їх перший штаб. Давайте я покажу мою спальню. Давай. Та-дам! Вот тут спал я, тут Миша, а вот тут Леша. І скільки ви тут пробули? Месяца 2,5. От Ну, тут то- спали 2,5 місяці? Да, то есть я вот перебрался, наверное, я пятую ночь, наверное, ночую только дома. Тут лежали наши вещи, горы, вот тут спали в спальных мешках, вот тут вещи наши висели. Виглядає як психушка. Да, честно. Ну, немного это, чуть кукуха поехала. Вот. Здесь у нас такая технологическая карта висела. Мы придумали потом технологическую карту, чтобы собирать одинаковые пакеты. А, з гуманітарки? Да, но мы потом уже систему, это все там очень кайфово на самом деле мы делали. У нас потом все это так на рельсы, у нас слоты. Слот отдается под водителя. Отдельно провизор собирает этот слот. У нас есть маршруты в чате. У нас чат, который там все очень прикольно. Дивлячись на все це, розумієш, що сьогодні волонтерські організації – це не просто купка людей, які кидають гуманітарку у багажник і розвозять містом. Це справжні стартапи із відділом кадрів, менеджментом, комунікаціями, а найголовніше – небаченим рівнем мотивації і небайдужості. Это такой ресурс, который мы обязаны использовать не только сейчас, но и использовать и после войны для того, чтобы страна росла, страна восстанавливалась. И наша жизнь, о которой сейчас мы все вспоминаем и за которой мы скучаем, стала еще лучше после того, как война закончится и после того, как придет победа. На початку відео я казав, що в мене немає якоїсь суперсентиментальності по відношенню до своєї оселі. І теж, мабуть, стосується і міста. Воно мені як хороший друг дитинства. З ним ми разом росли, не завжди були згодні один з одним і завжди раді один одного бачити за будь-яких життєвих обставин.
Я приїхав до Харкова якраз в той час, коли обстріли знову почали підсилюватись. І, як ви чули, на Салтівці залишатись було доволі небезпечно. Тому я дуже вдячний своїм друзям, які дозволили мені трохи пожити в їх квартирі, яка знаходиться в більш безпечному та віддаленому районі міста. Хоча і тут вечорами доволі гучно. А на Салтівку, звісно, дивитись прям боляче. Я навіть не уявляю собі, що буде далі з цим районом. Мені здається, що північна його частина здебільшого піде під знос, а що буде з моїм мікрорайоном, залежатиме від того, як надалі будуть розвиватись події. Але все ж таки хочеться вірити, що Харків чекає світле майбутнє. І я сподіваюся, що в ньому мені буде про що розказати і показати. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати наступні випуски. Вони виходять не так часто, але я стараюсь. А також натискати YouTube кнопки і поділитись своїм враженням в коментарях, якщо вам, звісно, якось відгукнувся цей харківський потік думок. Як завжди, дякую дуже, що його подивились, і побачимось у наступному відео. Це, мабуть, було найскладніше відео, що я колись робив. Хотів би також подякувати тих, хто надав мені декілька відео з дронів, бо моїх довоєнних архівів виявилось недостатньо, щоб показати все, що я хотів. Посилання на цих добродіїв, як і багато чого іншого, у описі відео.